Біонічні протези руки і пальця відтепер можна встановити в Україні. Це роблять на столичному протезному підприємстві і стверджують, що це дешевше, ніж за кордоном. Сам протез імпортний, він виготовлений за технологією, яка дозволяє користуватися штучною рукою майже як живою. Більше розкаже Марина Анціфорова. Роман Зівінський показує, як працює його біонічний протез. Розповідає, під час Майдану сумка з пожертвуваним крамом вибухнула просто в руках, і він залишився без кисті. Цей протез поставили в Україні вперше на державному підприємстві. Його частково оплатила фірма-виробник, частково – волонтери. Рукою я почав, після першої ж примірки, коли його мені поставили, я почав дуже багато робити функцій різних. Тому що я 2 роки був без руки. Хлопці, деякі навіть було, що не приїжджали за кордону, за 20 днів у них не було таких показів, як в мене за першу годину часу я зробив цією рукою. Біонічні протези поки що роблять за кордоном. Вартість від 25 тисяч доларів. А от встановлювати його можна в Україні, каже директор київського протезного підприємства Сергій Страшний. Це приблизно вчетверо дешевше, ніж за кордоном. Представники компанії-виробника протезів додають, ремонтувати штучні кінцівки також можна буде в Україні. На даний момент ми наблюдаємо ситуацію, що якщо щось трапляється з протезом, то цей протез знімається повністю, відправляється за границю, а пацієнт залишається без протезу на весь період цього ремонту. Так не повинно бути. Наша компанія провела навчання також, як програмувати цей протез, як керувати їм і так далі. Тобто ми провели це навчання і ми будемо проводити, тому що ми проходимо це навчання у виробника за кордоном. Найближчим часом на заводі створять дошки зі спеціальним приладдям, вимикачами, кнопками, на яких будуть тренуватися люди із встановленими там протезом. Кажуть, у такий спосіб удосконалюватимуть зразки. Марина Анціфорова, Олексій Трушин. Новини на Першому.